Усі ми в житті щось купуємо, а перед тим думаємо, аналізуємо, робимо усе, щоб не витратити свої гроші неефективно. Правда ж? До прикладу, якщо берете упаковку молока в магазині, то ви визначаєте жирність, дивитесь на термін придатності, прикидаєте, чи нормальний виробник. А що казати, коли ви купуєте житло? Серйозна, складна, відповідальна покупка. Як тут не прогадати? Я Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». І так сьогодні я розповім вам про те, як рієлтор допомагає ефективно витратити гроші і купити саме те житло, яке вам підійде. Доброго дня! Але спершу відповім на очевидне питання. Невже без послуг рієлтора у купівлі квартири ніяк не обійтися? Звісно ж, можна. Але ваш вибір точно буде не таким широким. Часу і зусиль це займе точно більше. І ризики купити, скажімо так, не зовсім те, що хочеться, точно вищі. Тож розберемо детальніше. Які можливості відкриває співпраця з рієлтором, які кроки робить рієлтор замість вас і чи відпрацьовує він свої гроші? Якщо узагальнити, то кожен рієлтор, якому покупець ставить завдання придбати житло, проходить зі своїм клієнтом три етапи. Перший – формування чіткого запиту або, просто кажучи, відповіді на питання, яке житло вам потрібне. Другий – моніторинг та аналіз ринку і підбір певної кількості найкращих варіантів житла. І третій – це юридичний консультаційний супровід самого процесу купівлі. Поговоримо про кожен з цих етапів детальніше. Не раз я чула від клієнтів фразу «Я не знаю, що хочу. Підберіть мені житло, а я виберу». Погодьтеся, що з таким підходом і вже згадану пачку молока купити буде дуже важко, а вибирати з тисячі пропозицій житла взагалі нереально. Буває інша ситуація. Люди не уявляють усіх можливостей сьогоднішнього ринку і тому озвучують надто скромні або навпаки ж надто нереальні побажання. Тому першочергова задача ріелтора – зрозуміти реальні можливості, потреби і бажання покупця – і співвіднести це з реаліями ринку. А повірте, ніхто не знає ринок так, як професійний рієлтор. Йому відомо про всі об'єкти нерухомості, навіть про ті оголошення з продажу, яких неактивні на рекламних платформах. Крім того, рієлтор, який працює в місті тривалий час, знає ціни на всі типові об'єкти нерухомості в усіх мікрорайонах міста. Цей досвід набувається роками. Отож, проаналізувавши ринок, врахувавши всі офіційні і неофіційні джерела інформації, ріелтор підбирає до 10 найкращих варіантів для покупця. Детально вивчає кожен з них, особисто оглядає, ще раз це все аналізує і тільки підібравши 3-4 найкращих варіанти, організовує огляди. І покупець при цьому може бути впевнений, що йому покажуть саме те житло, яке відповідає його баченню. До речі, я вважаю, що професійні ріелтори не повинні брати гроші тільки за огляд житла. Ми беремо гроші за результат, а не за процес. А результатом є тільки вдала покупка нашим клієнтам хорошої квартири чи будинку. Ну і кілька слів про юридичний супровід. Яким забезпечує ріелтор свого клієнта? Робота ріелтора на цьому етапі необхідна для правильного оформлення набуття права власності. Знайти надійного і професійного нотаріуса, передивитися усі документи на предмет підробки можливих проблем у майбутньому. Зрештою, вести усі переговори з продавцем так, щоб увесь процес купівлі пройшов успішно. Усе це робить рієлтор, а тому економить і час, і нерви, і часто гроші покупця. До речі, про гроші. Ви запитаєте, а чому я маю бути впевнений, що купую квартиру не за завищеною ціною? Та тому, що рієлтор вам покаже реальні ціни, пояснить ситуацію на ринку.
підкаже, за що не варто переплачувати. Одним словом, ріелтор зацікавлений у тому, щоб ви не переплатили. В цьому і полягає якість його послуг, його репутація. Але може виникнути сумнів, а звідки я знаю, що ріелтору не заплатив власник квартири, щоб переконати мене у правильності його ціни? Знову ж таки, вертаємось до принципів роботи професійного ріелтора. Одночасно надавати платні послуги покупцю і продавцю не можна. Це як мінімум конфлікт інтересів, як максимум абсурд. Ви ж не можете уявити, що, приміром, на суді одна людина є і прокурором, і адвокатом, правда ж? Так само і в роботі ріелтора. Якщо я надаю послуги покупцю, я працюю тільки з ним. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я провожу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати із окупантами і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.